Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі щоденна інформаційно-аналітична програма «Комп'ютер X». Коротко про основні сюжети сьогоднішнього випуску. Комп'ютер – кращий фахівець з інтер'єру. Інвестувати в українські технології сьогодні вигідно. Київський зоопарк готується до ювілею. Такі сюжети ви зможете сьогодні переглянути у нашій програмі. Кожен з нас по-своєму сприймає цифри, що позначають кількість проминулих літ та зим. Ось на дворі 97-й рік. Звичайно, буде 98-й, за ним прийде 99-й. Проте не залишають нас байдужими цифра 2000-го року. Адже за нею стоїть не просте літочислення, а грандіозний ювілей Різдва Христового. Представники численних християнських конфесій по-різному готуються до цього свята. Одні скликають великі міжнародні конференції, другі реставрують церкви, треті просто самозаглиблюються. У столичному ж будинку вчителя не так давно відбулася презентація нової богословської книжки «На порозі 2000-го року». Її автор – патріарх невизнаної Української автокефальної православної церкви Димитрій. Я думаю, що ця література дуже добра. Література, я би сказав, така просвітницького характеру і глибоких роздумів, без посилань на філософію. Голова цієї нечисленної конфесії уклав у кілька розділів свої статті про стосунки православ'я та католицизму, православ'я та протестантизму. Необійдено мовчанкою проблему співіснування церкви та держави, яка так і не вирішена остаточно на рівні посадових осіб. Але найбільш гостро поставлено питання ролі інтелігенції у житті церкви, і, зокрема, найбільшої в Україні – православної церкви. Автор зауважує, що більшість сучасної інтелігенції не йде в ногу з поступом науки. Її світогляд визначають західні раціоналістичні ідеї минулого століття або й постулати атеїстичної пропаганди СРСР. Схильність освіченої людини до атеїстичних міркувань, як правило, викреслює її з багатого духовного та практичного світу церкви. Ми маємо цілком досить людей з досить розвиненим інтелектом, які не є духовними, які не будуть духовними. І дуже часто це навіть складає великий бар'єр. Бо розум чогось вартий тільки на службі у серці, як колись казав Екзюпері. Проте саме православ'я перебуває в Україні у важкому стані. Воно зустрічає велику дату 2000-го року у розколі. Прості священники скажуть, що це від невміння шанувати себе і одне одного. Воно відібрало у багатьох з нас потяг до правдивого церковного життя. Проте у людини є розум, молитва та цей земний світ. Цього цілком достатньо для того, щоб покласти край прикрим непорозумінням.